Маленький Борис із польського міста Познань майже рік був прикутий до ліжка. Увесь цей довгий час хлопчик мріяв потрапити до зоопарку. І тоді його тато створив для нього робота-екскурсовода на ім'я Леос. Хлопчик сам керує пристроєм, який у режимі онлайн транслює свої прогулянки зоопарку. Робот показує життя тварин, як вони їдять, сплять, грають, і навіть ті місця, які зазвичай недоступні відвідувачам. Як стверджують психологи, таке спілкування з тваринами знімає стрес, зменшує біль. Діти не так нудьгують, перебуваючи в палатах. Коли твій тато винахідник, мрії здійснюються –